Для Павла Гавроса та Христини Конь лісова пісня – це дипломна робота. Коли прийшов вибір теми, ми радилися з керівниками дуже часто і якось так дійшли до думки, що треба зробити не просто монументальну скульптуру, щоб вона стояла і всі на неї дивилися, а зробити скульптуру, яка буде працювати з людьми, до якої можна підійти, на яку можна сісти. Спочатку зробили ескіз, який затвердила художня рада, потім зробили каркас, створили, потім виліпили все в глині і відформували в гіпсові форми. Потім в ці гіпсові форми заливається бетон, який він з часом застигає, і форми розбиваються, зачищаються, обробляються, авторська проробка і покраска. І все. Ми разом розробляли ескізи, ми разом творили макет, ми разом, я навчилася забивати молоток, складати каркас, тобто накладали глину спочатку. Ну, для дівчини це трошки важко, я не очікувала, що це так буде саме, але Павло мене розумів, коли давав там більш таку делікатнішу роботу. Відтепер Мавка та Лукаш стоятимуть біля центрального корпусу педуніверситету. На цю скульптуру пішло 30 мішків цементу. З самого початку автор задумав її як своєрідну лавку між головними персонажами лісової пісні, на яку можна сісти і сфотографуватися на пам'ять. Насправді дуже романтично. На відкриття скульптурної композиції, яка, на думку авторів, символізує кохання та вірність, прийшли їх викладачі, друзі, які допомагали в роботі. Мені там доручалося копати землю, отаке всяке, бетон колотити, бо по такому я більше теж спеціаліст, але і таке приходилося робити, але й допомагав більше по скульптурі. Я був, в принципі, одним з найперших, тобто тому, що ми проживаємо з ним в гуртожитку, товариші, і, в принципі, так, знав один з найперших, що він вже працює над цим в майстерні в себе, довго він ходив туди, працював, приходив втомлений в цих бетонах, цьому всьому, бо була і груба робота. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини.